СБУ завдала удару по військовому аеродрому Шайковка, де дислокується Ту-22М. Про таке, власне, повідомляють джерела ЗМІ в Службі безпеці. Тож, окрім двох російських арсеналів, цієї ночі Україна атакувала і військовий аеродром Шайковка, що у Калузькій області Рефії. Атаку здійснила безпосередньо Служба безпеки України, повідомляє про таке громадське із посиланням на своє джерело в СБУ. На цьому аеродромі дислокуються літаки стратегічної авіації Росії Ту-22М, з яких Рефія завдає ракетних ударів по Україні. У своєму телеграм-каналі громадське опублікувало відео вибуху внаслідок атаки, зняте з автомобіля, який приїжджав повз. Давайте подивимось. Генеральний штаб офіційно вже підтверджує, що Сили оборони України вразили два військових арсенали Збройних сил Рефії, де знаходилися тисячі тонн боєприпасів, в тому числі із Північної Кореї. Тому маємо дійсно вже офіційне підтвердження влучань цієї ночі. У підсумку, отож, військовий аеродром і два арсенали озброєння. Сьогодні вночі завдали вогневого ураження по арсеналу Тихоторецьк, що в Краснодарському краї, пишуть на офіційному порталі Генерального штабу. Цей об'єкт, як зазначає ГШ, входить в трійку найбільших баз зберігання боєприпасів окупантів і є одним із ключових в логістичній системі російських військ. За наявною інформацією, в момент удару на території арсеналу знаходився черговий ешелон, який доставив щонайменше 2000 тонн боєприпасів, зокрема із КНДР. Атаковано також радіолокаційну станцію «Падльот», що виявляла в повітрі цілі, власне, в напрямку арсеналу. Це невелика взагалом база, треба розуміти, пишуть про таке уже в експерти Defense Express. Для зберігання боєприпасів її площа всього близько 1000 квадратних кілометрів, ну, відносно всього. Там зберігалися не лише снаряди, але й артилерійські системи, що цікаво. Ну, і від поточної лінії фронту до неї приблизно 300 кілометрів. Аналітики припускають, що цей склад відіграє величезну роль для південного та східного групування російських військ, оскільки окупанти тут систематично збільшували кількість укриттів для боєкомплекту. І це, зокрема, видно на супутникових знімках. От зміни простежуються у відповідності з 22 по 24 рік. От дійсно, значно більше стає цих укриттів. Знову ж таки, як пише Defense Express, концентрація боєприпасів на цьому об'єкті могла бути значно більшою та виходити за будь-які норми. Тобто, навіть якщо фактично це склад площею в 1000 квадратних метрів, але боєприпасів тут могли зберігати значно більше, ніж фактично мав би поміщати в себе ця конструкція. Більше того, саме на цю базу звозили якраз частину дійсно артилерійських боєприпасів з КНДР. Це вже підтвердили і в нашому генеральному штабі. А керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявляв, що на складі у Тихорецькому районі зберігали північнокорейські балістичні ракети КН-23, а також артилерійські, зокрема, снаряди та боєприпаси до систем «Смерч». Ну і цікавого і приємного станом на ранок детонація після атаки продовжує тривати. Районний центр Тихоторецьк при цьому розташований за 10 кілометрів від атакованого складу, і там чути вибухи і помітно чорний дим. Ну і, зокрема, от зараз на кадрах так само зможете побачити вже денні кадри, так би мовити, густий стовп, хмара, диму підіймається. Повторна тривога фактично була оголошена в місті вже сьогодні в день. Регіональна влада стверджувала про загрозу, власне, атаки безпілотників. Ну, а російські пабліки писали про те, що от після повторної атаки піднімалися клуби диму. Незрозуміло, чи це вже наслідок чогось нового, чи це, власне, продовження ось цих нічних ударів. Але, тим не менш, останні аналітики в мережі також публікували супутникові знімки складу з боєприпасами у Краснодарському краю. І на цих зображеннях
можна помітити, що боєприпаси зберігалися просто неба. Ну, з одного боку, от ми бачимо повідомлення офіційного генерального штабу, що дійсно от якраз підвозили фактично нову партію озброєння. Можливо, це вона була, і можливо, ось так дуже точно спрацювала власне українська армія, що фактично влучили і завдали атаки саме от в момент, коли підвезли нову партію озброєння. Ну або ж можливо, окупантів нічого не вчить уже їхній сумний і гіркий досвід Торопця. Як би там не було, окрім, власне, атаки в Краснодарському краї, дуже потужної, дуже видовищної, ви самі бачили ці відео, СБУ вже так само завдала удару по 23-му арсеналу головного артилерійського управління Міністерства оборони РФ неподалік населеного пункту Октябрський. Це так Тверська область, неподалік фактично цей населений пункт знаходиться від того самого Торопця, про який я вже згадувала, де так само вибухали тисячі тонн боєприпасів 18 вересня. Зараз же в районі, власне, Октябрська фіксується пожежа і детонація. Завдання були успішно виконані у взаємодії підрозділів Сил оборони, Сил безпілотних систем України, Сил спеціальних операцій, ЗСУ, СБУ та інших, додали в нашому генеральному штабі, то вже маємо ось таке офіційне підтвердження. Стосовно якраз другої атаки, от ми бачимо, що інформації небагато, але росіяни самі ж, ну, дійсно створюють суцільну паніку навколо цієї атаки уже знову по Тверській області. Зокрема, там навіть перекрили трасу, федеральну трасу М9 Балтія, перекрили ділянку, власне, автодороги довжиною майже в 100 кілометрів. Зазначається, що саме на цьому відрізку знаходиться селище Октябрське, а ЗМІ повідомляють, що евакуйовано і станцію Стара Торопа, це за 11 кілометрів від того ж Октябрського. Повідомляють так само вже представники російської влади, що обмеження будуть діяти до, так би мовити, цитую, особливого розпорядження. Ну, а телеграм-канали повідомляють про те, що українські безпілотники наче от вразили якийсь дуже секретний об'єкт. Там нібито можуть зберігатися ракети, під час детонації яких фактично буде стерто в порох десятки кілометрів в окрузі. Про це, знову ж таки, пишуть російські же ж пабліки. Один з таких зазначає, що місцеві, які живуть поруч із селищем Октябрське, самі виїжджають, так би мовити, про всяк випадок, оскільки побоюються, що ракети, які здетонували, можуть чи здетонують ще, можуть знести в повітря десятки кілометрів в окрузі. Об'єкт, як знову ж таки повідомляють, начебто джерела цього пабліка, знаходиться між Торопцем та Старою Торопою, куди, власне, евакуювали мешканців напередодні, коли в Торопці знищили склад. Неподалік там є поле, де регулярно щось підривають, пишуть російські пабліки. Ті, хто там був, розповідають, що шахти ракетні, там є шлюзи, як у бункері начебто. Ну, а в травні цього року туди вже падав безпілотник, і військові от начебто казали російські, що якщо б цей безпілотник вибухнув, то на 30 кілометрів навколо все знесло би. Знову ж таки, російські пабліки пишуть, що там на бойовому чергуванні може стояти ракета «Сатана», а через усю частину проходить стара залізниця. Вона не позначена на карті, якою перевозили ракети на склад і назад. Ну, а в соцмережі, от ви бачили, щойно на екрані фото військових в Росії в тих самих вагонах з тими самими ракетами. Тому будемо чекати. Нехай там дуже яскраво все детонує, максимально довго. Ми запасемося терпінням для того, аби якнайбільше знищеного і враженого, власне, озброєння все ж таки вдалося пізніше вже остаточно підтвердити.